Анна Ярославна. Дочка Ярослава Мудрого, дружина короля франків Генріха I, регент королівства франків. Найвідоміша донька Ярослава Мудрого, Анна отримала хорошу освіту, окрім вміння читати і писати, вона говорила на кількох мовах, включаючи грецьку і латинь, а також шведську мову її матері. Слава про красу і мудрість князівни Анни дійшла й до французького короля Генріха I. У 1051 році Генріх і Анна одружились у Франції. У шлюбі Анна народила двох синів – майбутнього короля Франції Філіпа I і Гуго, засновника династії графів Вермандуа, одного із керівників першого хрестового походу. Після смерті Генріха Анна Ярославна стала опікункою сина і підписувала разом з ним деякі державні грамоти. Французи любили Анну і називали її «Руда Агнеса». У 1062 році вона вдруге вийшла заміж за графа, який раніше очолював феодальну опозицію до її чоловіка. Оскільки Рауль уже мав на той час законну дружину, церква не визнала його новий шлюб, і папа Олександр II відлучив його від церкви. Після смерті графа у 1074 році Анна повернулася до двору сина. На деяких документах знайдено її підпис. Востаннє, ім'я Анни Ярославни стоїть на документі 1075 року. Подальша її доля невідома. Наприкінці 17 століття один абат виявив надгробок Анни Ярославни у церкві поблизу міста Етамп у Франції. Напис на надгробку: «Тут лежить пані Анна, вдова короля Генріха». У 17 столітті перед каплицею Сен-Вісент була встановлена скульптура Анни з маленькою моделлю заснованого нею храму в Луці. Напис на цоколі перекладається: «Анна Київська, королева Франції».